9 травня в парку пам'яті примирення на проспекті Нігояна, це Калініна. Ми побачили напис, який може стати початком ще однієї історії. На меморіалі є окремо закріплена табличка з іменем Петра Жовтенка, який загинув у 1943 році. Вранці дня перемоги поряд з'явився напис Від руки «Дід, у твоєго внука сьогодні радівся внук. Спасибо Богу і тебе за побіду. І дата – 9 травня 2016 року, 7 година, 18 хвилин. Журналісти 9 каналу просять відгукнутися цю родину, яка так дбайливо зберігає традиції роду, і розповісти про свого пращура.